дисосблоку. Програми передбачено співфінансування з боку громад, а також з боку інших суб'єктів господарювання, це лісогосподарські підприємства. Перед цим, як вноситься питання, ми відпрацювали з громадами. Надали свої пропозиції звернення 18 громад по співфінансуванню цих напрямків, тому винесено на розгляд комісії це питання. Звернення громад і лісогосподарських підприємств було розглянуто на обласній комісії 4 лютого 2022 року відповідно до порядку використання коштів, що надходять від відшкодування втрат лісогосподарського і сільськогосподарського виробництва. І рішенням комісії розподілено саме кошти від втрат на суму 1,2 мільйона гривень. В тому числі за інвентаризацію земельних ділянок водного фонду звернулося 8 територіальних громад. На загальну площу 348 гектарів 62 ділянки. І відповідно співфінансування 50 на 50 з обласного фонду це 111,5 тисяч гривень. Якщо говорити наступне, з інвентаризації земельних ділянок, зайнятих полозахисними лісовими смугами, звернулось 8 територіальних громад. По площі 1175 гектар, це 764 ділянки, і сума фінансування з обласного бюджету складає 225,7 тисяч гривень, це 30%, 70% дають громади. Наступне. Інвентаризація земель державної власності лісогосподарського призначення. Пропозиції надійшли від лісогосподарського полтавського і кременчуцьких підприємств. Загальна площа інвентаризації 7392 гектари, 140 ділянок і співфінансування 50 на 50, сума з обласного фонду 739,2 тисяч гривень. І інвентаризація земель лісового фонду за трасу. Також за зверненням двох лісогосподарських підприємств, загальна площа 416 гектар, 44 ділянки, співфінансування 50 на 50, сума з обласного фонду 133,2 тисяч гривень.